Це табір відпочинку при Хмельницькому ліцеї номер 17. Працюватиме він 3 тижні. У програмі, які годиться, дворазове харчування, спортивні змагання, екскурсії, відвідування культурно-мистецьких закладів. Словом, все, аби дітям було цікаво. Ми робимо зарядку, співаємо пісеньки. Ну так, сьогодні були в кіно, ходили в парк вчора. Якщо торік в області у червні працювали понад 670 пришкільних таборів відпочинку, цього року – на 400 менше. В департаменті освіти і науки пояснюють, гонитва за високими статистичними показниками в минулі роки не дала очікуваних результатів і не відобразилася на якості відпочинку школярів. В цьому році вже і Міністерством освіти і науки, і Департаментом освіти і науки нашої області спрямовувалась увага щодо функціонування таких таборів за потреби, за згодою батьків і за наявності створення всіх відповідних умов щодо якості саме надання відпочинкових послуг, а не кількісного показника. Отож, школярі можуть цьогоріч відвідувати і пришкільні, і мовні табори. До того ж, є наметові містечка, а також табори праці та відпочинку. Їх небагато, проте, запевняють освітяни, якість дозвілля гарантована. Протягом червня в області будуть також функціонувати позашкільні навчальні заклади, де дітки також мають змогу відвідувати свої гуртки, секції, клуби за інтересами. І таких, хто не звик байдикувати влітку, нині не бракує. Зараз у нас поки практика, бо там нам планували там якийсь гурток з бісеру чи що, то я планую записатися. В гуртках я там буду гратися зі своїми друзями і займатися фізкультурою дорослим життям. А от хмельничанка Людмила вважає, літо лише для відпочинку. І забезпечити його своїй дитині, незважаючи ні на що, мають саме батьки. Що цей місяць мені треба добути, а потім у село. Табори ні, нам зараз дорого. Пришкільний є також табір, але щось ви вирішили, що будемо краще самі. В гуртки, поки літо для того, щоб відпочивати, від гуртки, від цього. До того ж, навчальний процес у позашкільних закладах триватиме до кінця червня. У наступні ж місяці працюватимуть лише оздоровчі стаціонарні табори. Тому батькам варто самим попіклуватися і про дозвілля, і про безпеку своєї дитини.